Салют, піпл! З вами Human і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Сьогодні ми з вами поговоримо про провал гри Alan Wake, про резонний переніс гри білоруських розробників. Подивимося на ігрові плани компанії Sony, а під кінець трішечки, але дуже цікаву інформацію з приводу GTA Vice City, ремастер на руші Unreal Engine 5. Тож годивитися, я створив. З моменту вихіду оригінальної гри, яка реально стала культова, тобто це Alan Wake, пройшло вже більш ніж 10 років. А от минулого року знаменита фінська компанія Remedy, розробник компанія, вона порадувала своїх фанатів, випустив Alan Wake Remaster, знаменитий психологічний екшн-трилер. Так, гра отримала покращені текстури та моделі, при цьому зберігши колишню себе. Загалом критики та гравці залишилися задоволені оновленням улюбленого проєкту, але це не врятувало його від повного провалу для самої студії. Інвестором розробки гри Alan Wake Remastered виступала відома Epic Games, а сама гра стала ексклюзивом для Epic Games Store. Але, як виявилось, воскресенний хіт, став збитковим. Генеральний директор Remedy Entertainment, він повідомив, що за підсумками першого кварталу фінансового року вони таки не отримали грошей за проєкт, оскільки Epic Games Publishing не спромоглися окупити свої витрати на розробку та просування. І чи є подібна невдача наслідком того, що гра являється ексклюзивом для Epic Store? Чи, можливо, вже фанатський склад, він застарів, чи його було недостатньо? Реальної причини ми не знаємо, чому провал. А в даний момент часу Remedy працює якраз таки над створенням Alan Wake другої частини, яка повинна бути більш жахливою, з точки зору горор-гри. Але вийде вона вже в 23-му році. До речі, продовження вже перебуває в активному стані, тобто ігру вже роблять. Розробники з компанії Sad Cat Studios, на жаль, перенесли свою гру на 2023 рік. Називається гра Replaced. Це науково-фантастичний екшн-платформер. Розробники заявили, що на їх студію на розробку гри дуже вплинула ситуація в Україні. Проте не дивно. І додали, що передусім вони повинні дбати про здоров'я, звичайно, своїх співробітників та їхніх сімей. У заяві зазначено, що багато співробітників живуть поруч, тобто у сусідніх регіонах. Тому частина команди релокувалася і тільки нещодавно змогла відновити роботу над грою. До речі, раніше компанія Sad Cat Studios заявляла, що вона проти війни, додаючи, що співробітники студії виходили на протести ще у 2020 році проти диктаторського режиму у своїй країні. Тим не менш, повертаючись до гри, то ретрофутуристична Replaced була представлена ще під час виставки на E3-21 і мала вийти протягом цього року, 22-го. Взагалі, це дебютний проект Sad Cat Studios. За сюжетом ви будете керувати штучним інтелектом, який опинився у тілі людини. А саму ж гру повинні опублікувати в Xbox Game Pass. Це стосується як і ПК, так і Xbox One та всіх серій S та X. Генеральний директор Sony Interactive Entertainment LLC Джим Райан, він провів зустріч із партнерами та інвесторами компанії. І на цій зустрічі він представив плани перенесення ігор PlayStation на ПК у найближчі роки. На одному із слайдів було продемонстровано якраз таки обсяг продажів ігор на ПК, із якого ми дізналися, що Horizon Zero Dawn, Days Gone та God of War разом принесли 80 мільйонів минулого фінансового року. Але ігровий гігант очікує вже більшого і припускає, що цього року вони зможуть заробити $300 мільйонів лише з продажів на ПК. І Джим Райан повторив, що Sony продовжить розширювати свої внутрішні студії за рахунок придбань та шукатиме нові можливості для поглинання. А вже цього року Sony придбала творців Destiny та Halo. Так, це студія Bungie. І, до речі, на неї покладаються великі надії. І враховуючи, що студія перебуває у приватній власності, то точні її доходи невідомі. Проте аналітик Майкл Патчер, він припускає, що річний дохід може сягати $200 мільйонів. Додатково Sony, звичайно, очікує збільшення прибутку з приводу ігор на ПК. Тобто треба очікувати плюс 20% з продажів цього року, і в планах до 25-го, наскільки я знаю, прибуток повинен зрости ще на 30%. Тобто, загалом 30%. Підкреслюю, це лише на ПК. Тобто, останні 70%, що йде від консоли, може також збільшуватися. Робиться ставка і на PlayStation VR 2, яка при запуску отримає більше 20 ігор. І хоча жодної назви або розробників ігор досі не назвали, проте зі слайдів стало відомо, що гарнітура отримає анонсований спін-офф Horizon Call of the Mountain.
Також на зустрічі із інвесторами було озвучені плани на екранізацію власних ігор компанії. І от на форумі Reset Era з'явилася інформація, що Sony працює з основними платформами потокового мовлення над створенням телесеріалів, на основі 3 своїх найвідоміших ігрових серій: God of War, Horizon та Gran Turismo. Але, на жаль, інформації про майбутні проекти занадто мало. Але відомо, що Horizon у нас виходить на Netflix, а God of War на Amazon. Я думаю, вже ні для кого не секрет, що збірка GTA The Trilogy Definitive Edition, вона з тріском провалилася. І тепер у Rockstar дуже, може не дуже великі проблеми, тим не менш, вони свою репутацію підмочили. Тим не менш, є один позитивний момент. Ентузіасти почали активно застосовувати руші Unreal Engine 5, щоб відтворити свої улюблені проєкти вже з сучасною графікою. Так, я вам нещодавно вже демонстрував, як виглядає GTA San Andreas на Unreal Engine 5, а тепер вам демонстрація GTA Vice City на тому ж самому рушії Unreal Engine 5. І вийшло дуже симпатично, із збереженням духом та настроєм гри. І, звичайно, головним елементом рушія Unreal Engine 5 у вказаній демонстрації є інструмент Lumen, за допомогою якої розробники отримують великі можливості управління світлом. А освітлення в іграх – це найголовніше, тому що воно надає ігровій графіці реалістичність. А наразі, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Щиро дякую, як завжди, за вашу підтримку вподобайками, коментарями, переглядами та, як завжди, підпискою. З вами, як завжди, був Human і, як завжди, кайфовий вам гри.